десь приблизно в цьому районі на трасі на обочині стояв їхній автомобіль. Колона йшла з того боку, з аеродрому Гостомель. Ми рідні їхали з нашого населеного пункту. Так, там далі буде поворот на... Оце. В червоній кофті – це Рома. Це наш цивільний, який також з моїм чоловіком і з братом пропав. Він, як починається зйомка, він махає рукою і просить вийти мого чоловіка. І він ось тут буде. У мене там є скрін, я потім можу показати. Кущів крикнули «стоять», хлопці зупинилися. Івана прив'язали до дерева, бо було темно вже, і сказали, що зараз ви нам все розкажете. В цьому приміщенні зимою, лютий місяць, їх всіх тут пакували, є от надписи на стіні, скільки було першого, третього, кого виводили на допити, нас от було скільки, уже нас скільки, настоко. Є сліди від куль, де розказував охоронець цей, що... На зв'язок вийшов обміняний. І повідомив, що він бачив Івана, що мельком він був поряд за стіною, він дуже довго чув прізвище, але це був Новозибків, Брянська область. Розповідав, як з ними поводилися, що їм не давали там не їсти, не пити. Вони 3,5 суток переїжджали через Білорусі, їм не давали взагалі води. Розказував, що брату моєму розпеченим автоматом випалили плече, питали так. По суті, це нове воєнне преступлення з боку Російської Федерації. Захватывать, красть людей, называть их военнопленные, потому что им кажется, они там чему-то сопротивлялись, и в дальнейшем просто таким образом как бы увеличивать количество военнопленных. Но поскольку эти люди не относятся ни к армии, ни к теробороне, ни к чему такому, что структурно государство Украина может признать, как, ну, то, грубо говоря, они были комбатантами, те люди, которые принимали участие в боях со стороны какой-либо из армий, то фактически по международному гуманитарному праву они вообще там, их не должно быть там быть.